Наш концерт продовжуватиме вокальний дует «Брат та сестра» Лілія та Дмитро Михайляки, місто Городок. Зустрічайте у їхньому виконанні дві народних пісні «Гори долом ходжу» та «Під облачку». Дякую щиро! Облачком я вір похилений,
ти дич добра не бива. Же з любови, же з любови дич добра не бива. Ціна любов є от Бога дана. Ціна може дияблом не шепта. Маш терпіти. Хоч би злетів, хоч би злетів, рото маш терпіти. Моя мила, ти Богу соєдна. Браво для сімейного дуету Лілії та Дмитра Михайляки. Місто Городок. Керівник Ліліана Бабкевич нагороджується дипломом учасника нашого фестивалю. Дякуємо щиро. Дякую.